Сьогодні в Україні з'явилось три нових міністра. Хто вони і що обіцяють – далі в сюжеті. Сьогодні у Верховній Раді обирали нових міністрів. Переходимо до прийняття рішення. Все відбулося без сюрпризів. Прошу підтримати та проголосувати. Як і передбачалося напередодні, на посаду міністра економіки призначили екс-голову Державної податкової служби Олексія Любченка. Вітаю вас, Олексій Миколаївич. Бажаю успіхів, наснаги, перемог. По сумісництву він став першим віце-прем'єр-міністром. Це бажання прем'єра і моє. Воно співпало. Він економіст, він фахова людина. Владислава Крикліє посунув керівник «Укравтодору» Олександр Кубраков. За 284 рішення прийнято. Вітаю. Тепер він новий міністр інфраструктури. І хоча старі пішли, але в команді залишаються. Пан Криклій залишається в команді. Щодо міністра економіки, пан Петрашко також залишиться в тому чи іншому, на тій чи іншій посаді в команді. Однак найбільше розмов було про призначення нового очільника МОЗ. Тут теж без сюрпризів. Головний санітарний лікар, який відповідає тепер за все. Пропозицію прем'єр-міністра Дениса Шмигаля про призначення Віктора Ляшка на посаду міністра охорони здоров'я теж підтримали. Я, Ляшко Віктор Кирилович, усвідомлюючи високу відповідальність члена Кабінету міністрів України, урочисто присягаю на вірність українському народові. Шмигаль вважає, що саме Віктор Ляшко здатен ефективно керувати відомством у період пандемії. Біографія кандидата і його робота на посаді заступника міністра абсолютно говорять про спроможність Віктора Кириловича на сьогоднішній день очолити і дуже ефективно управляти міністерством, особливо в умовах епідемії, в контексті світової пандемії. Також прем'єр-міністр відзначив зусилля Ляшка щодо вирішення проблем із вакцинацією проти коронавірусу. Нагадаємо, заступником міністра охорони здоров'я при Степанові був саме Ляшко. А основною причиною подання на звільнення Максима Степанова стали незадовільні темпи вакцинації. Я даю обіцянку в літній період перших 100 днів вакцинувати 10 мільйонів українців. Цікаво, як його екс-заступник впорається з поставленою задачею. Вчора Ляшко, ще не будучи міністром, на засіданні Комітету з питань здоров'я нації дав свою першу обіцянку. Цікаво, чи виконає новий міністр такі амбітні обіцянки. Насторожує те, що журналісти напередодні дослідили його обіцянки на посаді санлікаря. І статистика невтішна. 46 обіцянок. Виконано 15, 33%. Провалено 9. В процесі реалізації 22. Сподіваємося, що лікар, якого пандемія перетворила в політика, виконає свої обіцянки. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.